Дистанційна робота стає все більш популярною серед українців. Нещодавно Київ потрапив у топ кращих міст світу для віддаленої роботи. Столиця посіла 20-ту сходинку з 50 міст. За думкою експертів, Київ має все необхідне для віддаленої роботи. А саме гарний доступ до інтернету і коворкінг. Чому українці почали віддавати перевагу праці на дому і чи є мінуси в роботі такого формату, дізнавалась Тетяна Остролуцька. Свій робочий день Марія розпочинає, не виходячи з дому. Ноутбук та телефон з виходом в інтернет – це все, що потрібно дівчині для заробітку. За професією вона маркетолог. Раніше Марія працювала в офісі, втім графік з 9 до 6 почав заганяти дівчину в рамки. Тому й вирішила час заробляти гроші вдома. Є такий стереотип у людей, що якщо ти не сидиш в офісі, якщо тебе не видно, то, скоріше всього, ти бездельничаешь. Ну, то есть для меня это глупо, и я на всех работах, в которых я работала, я всегда хотела этот стереотип его истребить. Перехід на дистанційну роботу став новим трендом на ринку праці, запевняють експерти. 80% компаній почали наймати робітників на віддалену роботу. Заробляти з дому тепер мають змогу не тільки підлеглі, а й керівники та топ-менеджери. IT-сектор дозволяв собі набирати, допустимо, линейный персонал на удаленке, то вот сейчас уже такой тренд, что уже набирают и финансовых директоров, и операционных директоров тоже на удаленке. Не треба добиратись до роботи, можливість подорожувати та не бути прив'язаним до певного робочого місця – це все плюси для працівників. Задоволеними у фінансовому плані залишаються і власники компаній, адже їм не треба винаймати офіси. Для роботодателя що приємно? Це дозволило відмовитися від частини орендованих площадей. Это капитально уменьшило расходы на эту статью, потому что во многих компаниях аренда офиса занимает большой кусок бюджета. Втім, дистанційна праця не всім до душі. Наталя – журналістка. Вона працює в офісі і переходити на віддалену роботу не збирається. Каже, буде не вистачати живого спілкування, та й налаштуватись на робочий процес їй вдома складно. Вдома ти можеш одягти халат і дзвонити. Если у тебя такая, да, к примеру, работа, или что-то выполнять по задачам. И это тебя как-то расслабляет. Ты как наполовину в работе, наполовину все-таки на отдыхе. Культура немножко размывается, конечно, да, та, которая выстраивалась в компании, которая все-таки за счет коммуникаций коллег внутри офиса выстраивалась. Это вот единственный момент, который действительно вот пугает руководителей компании. Зарплата робітника на віддаленій роботі не відрізняється від тієї, що в офісі, запевняють експерти. Найголовніше – результат. Контролювати робочий процес допомагають спеціальні програми, де чітко проставлені задачі. Тільки відповідальна людина може працювати онлайн, вважає Марія. Вона вже має свою команду і спеціалістів наймає саме за цим критерієм. Мені взагалі не цікаво, п'ють вони в це час чай, або дивляться паралельно телевізор. То есть кто в каком состоянии работает, это право человека. Мне главное, чтобы наши цели, которые мы ставим на месяц, и те задачи, которые есть у человека на день, на неделю, на месяц, они были, собственно, выполнены. Тим, хто все ж таки вирішив працювати дистанційно, експерти радять перевіряти фірми заздалегідь, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Зробити це можна, зайшовши на сайти з відгуками про роботу тої чи іншої фірми. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».